про ранку в Україні. Сонечко встало. Дякую всім за лайки, за вподобайки. Хлопці та дівчата, всім гарного дня. Пацанам на фронті вижити, побільше ворогів знищити. Тримайтесь, хлопці. Ми з вас тримаємо кулаки. Мені вже не можна воювати, я своє відвоював вже вас. Всією душою з вами. Тримайтесь, бийте, суки. Бийте їх.